Громадська організація «Всеукраїнське об'єднання сиріт» активно допомагає облаштовувати життя молодим людям, які залишилися сам на сам з усіма життєвими негараздами. Одна з таких – Олена Познякова. Їй 21 рік, дівчина вже знає, що таке залишитися без даху над головою, без батьків та підтримки. Про її поневіряння дізнавалася наша Юлія Анісімова. Олена погано пам'ятає своїх батьків. З пелюшок дівчина перебувала в притулках для дітей-сиріт, згодом в інтернатах. Батьки сиділи у в'язниці, пиячили. Олена має рідного брата, але бачиться з ним вкрай рідко. У дошкільному віці їх усиновила родина, але згодом відмовилась. І життя у дитбудинках почалось спочатку. Приюті в інтернаті в одному, потім в другому перевели. Потім, в кінечному тогі, в п'ятому інтернаті ми вчились. Потім, я випустилась. Брат ніколи рядом не був. Мама і папа в тюрмі постійно сиділи, я не знала навіть о них. Вони тут жили чи не жили, хто тут жив. Після смерті горе батьків дівчина отримала у спадок двокімнатну квартиру. Знімальна група на власні очі побачила, що сталося з помешканням, поки там були родичі. Ми були шоковані. Жити у таких умовах нормальній людині просто неможливо. Повна відсутність сантехніки, електрики, жахливий запах, обвуглені стіни, дрантя, зіпсовані меблі та безліч брудного мотлоху. Як зазначає Олена, комунальні підприємства давно відключили світло та газ за борги, які становлять майже 20 тисяч гривень. Я знала, що в мене є квартира, але я, толком даже ничего не узнавала. Вот буквально недавно я пришла в ЖЭК туда-сюда, я начала спрашивать про квартиру. Там начали за долги, квартира не приватизированная. То есть я оформляю на себя лицевой счет, но мне для этого нужно, чтобы полностью были долги покрыты, потому что мы не можем так сделать. Допомагає Олені у вирішенні всіх питань голова Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнського об'єднання сиріт Віталій Євченко. Чоловік намагається достукатись до всіх комунальних підприємств, депутатів, влади, аби всіма силами облаштувати квартиру, щоб дівчина змогла там проживати. Тим пак, наприкінці літа вона має народити донечку. Наша задача була залучити средства для того, щоб виконати ремонт в цій квартирі. На сьогоднішній день мы обращаемся к народным депутатам, и один из народных депутатов откликнулся на нашу мольбу о помощи. В примерных подсчетах около 70 тысяч необходимо для того, чтобы выполнить ремонт в этой квартире. І це сума без урахувань нових батарей та нормальних меблів, які повністю відсутні у квартирі. З долгами будемо опять же обращаться в адміністрації, будемо обращаться к нашому меру в офіційному письменному виді для того, щоб помог вирішити ці вопроси. Бажаючи допомогти з ремонтом, коштами, меблями або просто підтримати дівчину, можуть дзвонити за телефоном 063 34 40 963. Віталій. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.